У Луцьку стався трагічний випадок. Першокласниця, прийшовши до школи, отримала під час навчання страшну травму. На дівчинку впала парта та відтяла маленький фалангу пальця. Усе трапилося ось у цій школі. Про інцидент розповів журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» адвокат родини потерпілої Віталій Жуковський. Бо ж нині батьки намагаються через суд отримати відшкодування за довготривале лікування доньки. Сам інцидент трапився ще у грудні 2020 року. Як розповідає Віталій Жуковський, тоді дівчинка навчалась у першому класі Луцької гімназії номер 4 імені Модеста Левицького. Саме навчання проходило у форматі нової української школи. Втім, того дня учениця залишилась у групі продовженого дня у класі для старших школярів. У четвертому класі там знаходилися старі парти, фактично радянського типу. Це такі досить такі великі масивні парти для двох дітей. Вона була дуже велика, та парта для дитинки першого класу. Вона десь там під час навчання в тій групі подовженого дня стала на носочки, щось вона дотягувалася до дівчини, яка сиділа попереду неї. Суть в тому, що вона так як перлася ту парту, і парта впала вперед разом з тою дитиною. В результаті дівчинка отримала тяжкі тілесні ушкодження, а саме фізичну ампутацію фаланги пальця. Частина пальця була фізично ампутована. І дитинку доставили в лікарню, палець доставили окремо разом з дитиною. Далі на родину чекало довготривале лікування. Аби врятувати палець, дівчинку намагались прооперувати у кількох лікарнях Луцька. Втім, невдало. Покращити ситуацію вдалося лише за кордоном, у німецькій клініці. Після лікування батьки ж звернулись до суду. За словами Віталія Жуковського, вони вирішили вимагати у гімназії відшкодування коштів за лікування. А згодом ці гроші планують витратити на купівлю нових шкільних парт. У них реакція просто на те, що гроші збирали, а парт немає. Це основне обурення було. Тобто в них не було там обурення до вчительки, бо вони розуміють, діти є діти. Якщо я сама вихователька, наприклад, і чи класна керівничка, то вона ще там якось цікавилася, але вони, мабуть, батьки більше були обурені, що якби з дирекції школи взагалі не проявляли жодного інтересу щодо дитини. Більше місяця вона точно була за межами навчального. І вони були обурені просто, що дирекція школи взагалі не проявляла навіть елементарно якогось інтересу. Ми вже мовчимо, що там ніякого не вибачення, нічого не було. В них і досі така позиція, що всьому винувата дитина. За словами Віталія Жуковського, відповідальність за цей інцидент, який стався під час перебування дитини у групі продовженого дня, в будь-якому випадку на керівництві школи. Адже саме вони відповідальні за безпеку дитини, коли та перебуває на навчанні. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» вирішили поцікавитись, що з цього приводу кажуть у самій гімназії. Втім, прибувши у школу директора Олександра Мишковця, на місці не виявилось. Його заступниця повідомила, він перебуває у суді. Згодом у телефонному форматі з ним таки вдалося зв'язатись. І ось, що він повідомив. Я нічого не можу коментувати, тому що справа знаходиться в суді. Закінчиться суд, тоді можна говорити. А особисто ваша, можливо, думка з приводу цього інциденту? Ви мене чуєте, чи я представляю, я в суд по цій справі ходжу. То особисто моя думка може бути на кухні, вдома, я не знаю де. Дивно, як директор закладу, у якому навчається багато школярів, який також має власних дітей, навіть не поцікавився самопочуттям дитини, не висловив навіть співчуття юній школярці після інциденту. Відтак справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Як розповів Віталій Жуковський, судовий розгляд триває вже понад рік. І за цей час вагомих зрушень у справі, на жаль, так і не відбулось.